Згадуйте, книга Псалмів багато разів про це говорить. Нерозумний, кажуть, у серці своєму нема Бога. Це не є, що він просто є нерозумний, а просто, що він є безбожний. І апостол Павло натикає на це і каже, якщо ви мірите, і каже, я є стандарт, і ми будемо один одного міряти так, то ти є безбожний, ти є нерозумний. Ти не можеш так це робити. І апостол Павло каже, не робіть це, не рівняйте один проти одного. А що робити? 13 вірш. Ми ж не будемо хвалитися над міру, а в міру мірила, що його Бог призначив на міру для нас, щоб і до нас досягти. Тут виглядає, що апостол Павло каже, забагато не хваліться, не надміру. Але це не є, що апостол Павло каже. Заважте, що він каже. Ми ж не будемо хвалитись надміру. Грецьке слово тут є «та аметра». Чуєте? «Та аметра». Поза метром. Метр, так? Цебто не... Апостол Павло тут каже, що це не можна поміряти. Що це не дається, щоб хтось виміряв і сказав, скільки воно є. Переклали надміру. Immeasurable thing. Something that cannot be measured. А в міру мірила, що його Бог призначив на міру для нас. Що апостол Павло каже? Що Бог дав для апостола Павла одну міру. 14-й вірш, це є Євангелія Ісуса Христа. Цебто він дав віру. І він каже, те, що мені Бог дав, не можна її поміряти. Чому? Через те, що це є поза мірою. Кому Бог дає, скільки Бог дає, це є таємниця. Ти не знаєш, я не знаю. Як тоді ти будеш міряти і казати, ось він такий, а він такий? Чуєте, що апостол Павло каже, ось Бог тобі дає ось таку віру. Коли ти починаєш, працюєш, зростає, але ти не знаєш, де є межа. І коли ти хочеш рівняти, ти хочеш цю віру поміряти, а воно не дається через те, що це є таємниця. Тільки Бог знає. Щось подібне апостол Павло каже до римлянам, 12 розділ 3 вірш, слухайте, каже, через дану мені благодать, кажу кожному з вас, не думайте про себе більш, ніж належить думати, але думати скромно, у міру віри, яку кожному Бог наділив. Let me say it in English. For the grace given to me, I say to every one of you, do not think of yourself more highly than you ought, but rather think of yourself with sober judgment in accordance with the faith that God has distributed to each one of us. Апостол Павло розуміє, що те, що він має, не можна його поміряти. Але він знає, що Бог дав йому це. І для кожного Бог назначив віру. І ти не можеш тоді рівняти, хто має що. Через те цікаво, що апостол Павло навіть і не каже, що я є працівник, а каже, я є співпрацівник. Цебто Аполос посадив, я поливаю, хтось інший буде збирати. Так? Він навіть і не каже, що він щось починає, він просто є співпрацівник. Через те, що він знає, що ти не можеш міряти це. 14-й вірш каже, бо ми не розтягнуємося над міру, ніби ти не досягли ми до вас, бо ми досягли аж до вас Євангелію Христову. Апостол Павло не дуже то журиться, щоб скільки членів будуть у коринтян. Апостол Павло хоче, щоб їхня віра зростала. Ось що він хоче, щоб вони мали. Через те, що він хоче до них прийти, і коли їхня віра, те, що Бог їм дав, зростає, може вони поможуть, і він ще далі піде. І ось що він каже. Каже, але маємо надію, що як буде рости ваша віра,
то за нашими мірилом сильно звеличаємося ми між вами, щоб і дальших за ваших краях звіщати Євангелію. Тобто апостол Павло каже, я хочу, щоб ваша віра зростала. Тобто все, що ти міряєш проти того, що вже було підготовлене. Бог дав тобі віру і дав ці добрі діла, якими ними ти мусиш перебувати. Коли ти хочеш щось поміряти, то помір не один до одного, а помір до всі ті діла, що Бог вже світ не існував, приготував, щоб ти через них жив. Ось що каже апостол Павло. І через те, можливо, Ісус Христос сказав, пригадуйте, кажіть краще, ми є нікчемні раби, що зробили те, що ми мусили зробити. Тобто це є моя робота, це Бог поклав, я не